Вітаю! Сьогодні 3 листопада 2023 року, 618-й день широкомасштабної війни Росії проти України. Традиційно, наприкінці тижня, ми підбиваємо підсумки з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас! Слава Україні! Героям слава, вітаю! Традиційно на початку я подякую Силам оборони України за те, що мені є можливість записувати ці інтерв'ю. Щиро дякую кожному. Сьогодні, пане Михайле, я пропоную розпочати не традиційно з головних тем, а з запитань, які запропонували наші глядачі в такому бліц-режимі. Коротке запитання, ви відповідаєте, як вам зручно. І перше запитання від глядачів: чому Верховна Рада досі недоторкана? Депутати все ще з зарплатою як річний дохід громадян. Закони приймають не на благо розвитку суспільства. Де орган, який має регулювати роботу депутатів та Верховної Ради, і коли депутати підуть до лав ЗСУ? Ну, по-перше, деякі депутати вже в лавах ЗСУ, і не тільки депутати парламенту, а й депутати місцевих рад, їх достатньо багато. Це перше. Друге, ну, вони мають виконувати свою роботу в рамках того законодавства, яке регулює Україну, і вони її виконують. Третя складова, ну, це вже з точки зору, які саме закони вони приймають. Ну, безумовно, вони приймають ті закони, які напрацьовують в комітетах, і безумовно, не всі ці закони є дотичними до воєнного часу і до тих проблематик воєнних, які, але ж це не означає, що не треба приймати ці закони. Ну, тобто ж, є ж інші складові життя, повсякденного життя, і тому депутати регулюють і ці сторони наших відносин. А я не бачу, знаєте, це ж 425 людей. Ну, просто що треба? Вони визивають певну там негативну реакцію. Так, є багато нюансів з точки зору, як вони проводять свій час, що вони роблять і так далі. Але є багато і позитивного, що роблять. Наприклад, є міжнародна співпраця, де депутати виїжджають і там працюють, активно працюють і в країнах Латинської Америки, і в країнах азійських країнах і так далі. Тобто не все так негативно. І з іншого боку, ну 420 людей, чи навіть менше, там 419 людей, ну вони не змінять суттєво, наприклад, ситуацію по лінії фронту. Ну правильно ж, ну давайте до абсурду не доводити. Я розумію, що можна висувати будь-які претензії будь-яким гілкам влади, і це правильно, і це демократично, але все ж таки не треба це до абсурду доводити. Ну, тут в запитанні ще я просто від себе додам, що в депутатів зарплата як річний дохід громадян, ну тут теж не зовсім правда, не такі космічні офіційні зарплати в депутатів. Абсолютно. Тут я погоджуюсь, там не космічні зарплати і так далі. Хоча мені зрозуміло, що запит на справедливість, він поступово збільшується, і люди хочуть так, щоб ми були солідаризованими в тій ціні, яку за війну платять і звичайні громадяни, і там ті чи інші очільники тих чи інших гілок влади в Україні. Дякую. Наступне запитання від глядачів. Які умови пропонує Кісінджер, чи погодиться влада з ним? Які умови Кісінджер пропонує? Кісінджер... Ну, я так розумію, йдеться мова про зустріч президента України в Сполучених Штатах. Ну, дивіться, є багато зустрічей, але ж там не пропонуються якісь умови, і Кісінджер, пан Кісінджер не є людиною, яка сьогодні займається врегулюванням конфлікту. Я просто не зовсім розумію, а що він може запропонувати. Ми ж з вами свідомі того, що сьогодні відбувається і по лінії фронту, і що робить Росія, які цілі у війні у Російської Федерації. Ви знаєте, оця концепція, я нагадаю, десь рік тому концепція була публічно надрукована від пана Кісінджера, це концепція мир в обмін на території, а мир це означатиме ще й частково там прийняття частинами прийняття України в блок НАТО. Але це ж, ну дивіться, ну це така теоретична модель, тому що ніхто не захоче не приймати країну. Давайте відверто, перше, ніхто не захоче приймати країну до лав альянсу, якщо там буде не закінчена війна, а вона буде не закінчена. Друга складова, ну Росія, якщо вона не програє війну, вона буде поводити себе набагато більш жорстко, нагло на міжнародній арені. Це ж очевидно, і буде говорити: а чого ви приймаєте там Україну кудись, якщо ми є зацікавленими в контролю над цим регіоном в цілому. Третя складова, ну це ж знову ж таки, це ж не якісь там, знаєте, теоретичні моделі, правильно? Це ж практичне життя. Ну, тобто в нас йде вже 618 днів війна, велика ціна заплачена, Росія продовжує
вкидати в цю війну багато і своїх людей, і своєї техніки, щоб що? Ну, щоб сказати, ну добре, ми тут повоювали, ми вас забрали частку території, ще додатково. Ну все, давайте тепер якось підпишемо мирні угоди і будемо робити вигляд, що ми вас не вирізали. Ну це так буде виглядати. Я просто хочу, щоб ми були свідомі, а точно люди в Україні зможуть спокійно дивитись на росіян, які будуть поводити себе нагло і казати, ну ми ж забрали вас все. Ну, тобто, і будуть постійно провокувати Україну. Ну, це все таке, знаєте. Це коли ти сидиш там в десятках тисяч кілометрів від епіцентру бойових дій, то тобі здається, що ти все точно розумієш. Це ж якась велика шахівниця, на якій можна там фігури переставляти з одного місця на інше. А в житті не так все. В житті, на жаль, ця війна має привести до певного конкретного результату. Хтось має програти. Хочемо ми це. Я розумію, в якому етапі війни ми знаходимося. Я розумію, що багато є депресивних настроїв, але між тим, ну це війна. І війна має привести до або існування України своїми правами, або до існування маріонеткової країни України. І все. Тут інших варіантів не буде вже. Про погляд на війну і її перспективи з боку Сполучених Штатів, знаєте, ми кажемо, от Сполучені Штати мають таке бачення, але Сполучені Штати, вони ж різні, і там є бачення президента Байдена, є рішення Сенату, Конгресу, а є від кандидатів республіканців. Ось нещодавно в одному з інтерв'ю один з кандидатів, ймовірних кандидатів на пост президента від республіканців, сказав, що висловив свою позицію про припинення війни шляхом, фактично, він так прямо не сказав, але ведучий вивів його на тезу віддачі України територій, які захопив Путін на цей момент, і обіцянки не приймати Україну до НАТО. Ну тут просто ситуація абсолютно пропутінська, і це говорить ймовірний кандидат в президенти від Сполучених Штатів від республіканців. Як до цього ставитися? Ну, це ж політична боротьба, і будь-який кандидат може говорити абсолютно абракадабричні речі, і це нормально, це ж дискусія. Головне, яку позицію займає офіційна влада. Ну, давайте про Сполучені Штати, ми не будемо втручатись у кандидатські дебати, це нормально, ще раз підкреслюю, але щодо політики, на чому боці сьогодні Сполучені Штати? Кого вони підтримують? Україну 100%. Надають зброю, надають фінансову допомогу і так далі. І заради чого вони це роблять? Ну, якась ціль вже в них є. Вони ж не воюють ініціативно з Російською Федерацією. Ні, вони ж захищають можливість країни, України в даному випадку, бути свободною і не залежати від примх Російської Федерації. Правильно? Це перше. Друге, вони ж показують, що демократії вміють захищатися. Третє, вони інвестують сьогодні в оборону України і таким чином зменшують потребу потім інвестувати набагато більші суми в оборону інших демократичних країн. Чому? Тому що якщо Росія не програє, тоді всі країни, які схильні до терористичної діяльності чи до авторитарних систем управління, чи розділяють позицію Росії, що можна прийти будь-кого де, будь-де вбити і так далі, вони ж почнуть наглеть, правильно? Вони почнуть більш агресивно себе поводити, і не тільки на Близькому Сході. Ну, тобто, всі резони говорять про те, що Сполучені Штати сьогодні інвестують в свою безпеку, в тому числі, і перш за все. І тоді мені здається, що кандидати мають виходити і казати, а давайте ми припинимо підтримку України, тому що ми, по-перше, вважаємо, що демократія – це дуже слабка система політична, і вона не вміє захищатись. По-друге, а давайте капітулюємо перед Росією і скажемо, що так, ми вас лягали довгий час Радянським Союзом, потім Росією, і ви бачите, Росія там просто нас перемагає. Третє, ну давайте ми тоді не будемо інвестувати в Україну, бо почекаємо, поки Росія почне інвестувати набагато більше у різні Хамаси гроші, для того, щоб були теракти, і щоб ми мали проблеми з мігрантами, щоб ми мали проблеми з захистом своїх інтересів в різних регіонах і так далі. І тому подібне. Ну і четверте, ну давайте ми сьогодні інвестуємо в Україну дуже і дуже несуттєву частку бюджету, несуттєво, підкреслюю, тому що вся допомога Україні, якщо брати бюджет Сполучених Штатів, це 0,004 там сотих чи 4 тисячних відсотки, розумієте? Ну давайте ми сьогодні цю суму, це дуже велика сума на там, скажімо, на певний проміжок часу. Давайте ми цю суму не будемо інвестувати, щоб там через 5 років, через 10 інвестувати 20-30% бюджету у свою безпеку, тому що будуть постійно конфлікти. Отак треба ставити питання.
ну, я маю на увазі ведучим, задавати такі питання. Тобто ви пропонуєте програти демократії? Тобто ви пропонуєте вбити концепцію, що Сполучені Штати є глобальною державою, яка має суттєві впливи на ті чи інші процеси? Тобто ви пропонуєте ізолювати, самоізолювати Сполученим Штатам? Я ще раз підкреслюю, це я говорю відсторонено, не зважаючи на те, що кандидати в будь-якій країні, вони можуть вести ті чи інші дискусії, це їх право і так далі. Але просто це для мене виглядає саме так. Перед тим, як ми продовжимо, нагадаю глядачам обов'язково натиснути лайк, подобається під цим відео, і обов'язково підписатися на YouTube-канал Михайла Подоляка. В заголовку і в описі є посилання на YouTube-канал Михайла. Будь ласка, підпишіться зараз або по закінченню інтерв'ю, головне, підпишіться. Наступне запитання від глядачів. Як пан, чи пан Подоляк підтримує ініціативу Данілова щодо заборони телеграм-каналів? Це сильно нагадує пропозиції заборони YouTube в Росії. Я не полінився, знайшов цитату Данілова на цю тему. Він сказав, уявляєте собі, зараз М'ячеславович каже, що ми плануємо заборонити Telegram. Уявляєте, які інвестиції люди зробили, там цілі табори сидять, які вклалися у все це обладнання, купують сімки. Скажу так, якщо до нас надійдуть документи відповідних служб, які мають на це право, повірте, за нами не забариться. Тобто напряму він не сказав, що треба заборонити Telegram, сказав, що ніколи собі на телефон не встановлював і там не довіряє цьому месенджеру, але напряму закривати потреба зараз, принаймні, не бачить. Михайло, ви як думаєте, як ставитись до... Я скажу так, я проти будь-якої анонімності щодо мас-медіа, да, в цілому, і навіть щодо соціальних мереж тих чи інших, і так далі. Я проти анонімних акаунтів, які мають там певні впливи, тому що анонімність – це є анонімність і так далі. Але я не бачу сенсу в заборонах. Я бачу сенсу шукати інші регуляторні механізми, які дозволять, от, ну, як медіа існують, от як ви існуєте, да? Тобто ви ставите своє прізвище і свою репутацію, несете відповідальність за те, що тут у вас ми проговорюємо і так далі. От мені здається, що треба знайти рішення питання анонімності, це перше. А друге рішення – це щодо ботів, да? Ну, технічних можливостей, там, 1000, 10, 20, 100 тисяч ботів використовувати для негативізації чи песимізації того чи іншого тексту чи матеріалу і так далі. От якщо ми знайдемо ці рішення, це шукаємо не тільки ми як Україна, це шукають сьогодні багато країн, демократичних країн, тому що вони також не знають, що робити з ботами, що робити з анонімними акаунтами і так далі. Якщо ми ці рішення знайдемо, це буде нормально. Але ви знаєте, щодо заборон, не можна зупинити прогресію. Да? Ну, тобто ви ніяк не зупините ті інструменти, які інструменти спілкування, які сьогодні на часі є актуальними. Так само не можна заборонити людям висловлювати свої думки на тих чи інших платформах. Ще раз підкреслюю, єдине, що якщо ми хочемо мати більш-менш зрозумілий інформаційний простір в Україні, то треба позбутись анонімності як такої. Угу. Наступне запитання від глядачів. Що влада пропонує робити з людьми, які категорично не візьмуть до рук зброю? А що влада має з ними робити? Дивіться, в нас є завдання, ключове завдання – це захист країни. Ну, це ж зрозуміло, да? І безумовно, враховуючи, з ким ми маємо війну сьогодні, це Російська Федерація, який в них мобілізаційний резерв, безумовно, треба бути свідомим, що велика кількість людей має потребу взяти зброю до рук. Ну, якщо ми хочемо, ще раз підкреслити, тут же питання консенсусу суспільного, якщо ми хочемо жити в своїй країні, це одне питання. Якщо ми хочемо жити в таборі, який побудує інша країна, це друге питання і так далі. Якщо є люди, а ми з вами знаємо, багато є ухилянтів, які втекли з країни, які сьогодні там шукають можливості не, скажімо так, не думати про війну, ну, це завжди буде, це в різних країнах завжди було. Ну, тобто, ухилянська традиція, ухилянська культура, вона є завжди. Не всі готові, особливо в 21-му сторіччі, розуміти цінності, заради яких треба чимось жертвувати. Подивимось, але є інструменти, дивіться, мобілізацію займається і ЗСУ як інституція, і Міністерство оборони як інституція. Вони там, безумовно, проводять певні інформаційні кампанії, безумовно, вони хочуть поліпшити роботу ВЛК чи ТЦК,
І безумовно, нам потрібно, щоб ТРО почало працювати більш в тренінговому режимі, більш ефективно і так далі. Якісь зміни будуть, вони постійно вносяться, я не бачу в цьому проблематик. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про моральний вибір кожної людини, ну хтось завжди буде вибирати втікти від прийняття рішення. І це не тільки проблема України, це проблема багатьох країн. Угу. Наступне запитання: чи будуть вибори у березні 2024 року? Некоректне питання, тому що на сьогоднішній день іде певна дискусія. Ви ж бачите, є соціологічні заміри того, як люди відносяться до цієї концепції. Чому вона з'явилась? Бо безумовно потрібно зрозуміти, що в нас в березні 2024 року закінчуються повноваження всіх гілок практично влади. Да? Трошки раніше парламенту, трошки пізніше президента, і треба або мати рішення про, як ми далі легітимізуємо представників влади, ну для того, щоб їх рішення були легітимними, або ми маємо знайти формулу певного консенсусу, як продовжити їх повноваження без там проведення виборів. Ця дискусія йде на різних рівнях, на різних майданчиках, в парламенті, мені здається, йдеться дискусія, в медіа йдеться дискусія. На сьогоднішній день рішення ще немає. Подивимось, ну тобто, дивіться, є ж декілька напрямків, які треба віднайти рішення для цих напрямків. Перше, це як забезпечити право людей, в тому числі право мігрантів, в тому числі тих людей, які тимчасово залишили територію України, проголосувати. Друге, як взагалі провести виборчий процес з урахуванням того, що на великій частці території йдуть бойові дії, а інша частка території атакується крилатими ракетами і дронами. Третє, як забезпечити можливість голосувати людям, які знаходяться на передньому краї. Да? Ну, не тільки голосувати, а й бути вибраними. Ну, тобто висуватись, голосувати і так далі. Четверта складова – це як відпрацювати спостерігачів, да? Як вони мають працювати для того, щоб це була легальна процедура, яка буде позбавлена сумнівів її легітимності. П'ята складова – це як ми все це маємо профінансувати і так далі. Ну, тобто безпека, право голосу, агітаційні складові, оце все треба враховувати. Якщо буде, знову ж таки, розуміння, ну і ще відповідні зміни до законодавства. Дискусія йде, і дискусія на різних, ще раз підкреслюю, платформах йде, і це нормально. Знову ж таки, в демократичній країні завжди треба проводити дискусію, поки не отримаєш той чи інший консенсус. Тобто не можна примушувати людей робити через «не хочу», а треба, щоб все ж таки люди розуміли, чи потрібно це, чи не потрібно, які ризики більші, да, де ризики більші. Якщо ми проводимо вибори, такі ризики, якщо не проводимо, такі ризики, які з них є більшими з точки зору там стратегії подальшого розвитку України. Ще одне запитання від глядачів. Пане Михайле, на вашу думку, війна зайшла в глухий кут? Ні. Я розумію, звідки це береться. Якраз непогана стаття пана Залужного, але все ж таки я трошки інакше на це дивлюся. Так, безумовно, нам не вистачає певних ресурсів, ми про це неодноразово говорили, і пан Залужний правий, що ця війна, якщо ми хочемо мати суттєві так зміни, да, там, то нам потрібна більш технологічна зброя. Що таке більш технологічна? Це ті ж дрони, це ті ж дальнобійні ракети, наприклад, чи ті ж літаки F-16-ті. І так далі, з урахуванням всього, тому що, знову ж таки, F-16 – це не є панацея. Але чи є це тупік, глухий кут? Ні. Тому що, дивіться, вже є певні результати, суттєві результати. По-перше, ми стримали повністю Росію на той частці окупованої території, де вони знаходяться. По-друге, Росія змушена суттєво напрягати всі свої ресурси, да, і там істерично шукає у Північній Кореї, в Ірані щось і так далі, мобілізацію безкінечно проводить і так далі. Тобто Росія вже в будь-якому випадку виглядає нікчемно. Да? Ну, тобто величезна країна, але вона не може там виграти війну вже 618 днів у України. Крім того, Україна себе на лінії оборони почуває достатньо впевнено, м'яко кажучи, і проводить наступальні операції. Знову ж таки, це не так виглядає, як ми хотіли, коли б планувався контрнаступ. Тобто, як пан Залужний говорить, на 30 кілометрів щодня просуватись кудись, так, є певні інші темпи просування, але є друга складова. Наприклад, ми тримаємо під вогневим контролем півострів Крим, ми тримаємо під певним контролем Чорноморську акваторію.
Безумовно, ми в принципі знищили репутацію Російської Федерації з точки зору, що ця країна щось може там показати на полі бою. Безумовно, є певні нюанси, і ще раз підкреслю, які це дефіцити зброї, несвоєчасне постачання зброї, є все ще відголоски страху перед Радянським Союзом, ну перед Росією в даному випадку, що заважає країнам прийняти відповідні рішення, ну максимально жорсткі рішення, є не зовсім ефективно працюючі санкційні режими. Я про це, до речі, неодноразово казав, що мені здається, якби був інший юридичний статус Росії, і якби санкції накладались не тільки на Росію, а на ті компанії, які приватні компанії, які дають можливість Росії обходити санкції через паралельний імпорт, то тоді б ми мали б дійсно більш ізольований економічний і фінансовий простір Російської Федерації. Є багато нюансів, але є багато позитиву. Тому я не вважаю, що це глухий кут. Я вважаю, що в принципі про глухий кут будуть якраз таки говорити всі, кому потрібно, щоб ми підморозили цю війну. Угу. І ще одне запитання, точніше не запитання, а прохання від глядачів. Попросіть пана Михайла, президента, провести прес-конференцію або хоча б виступити самому і пояснити, що відбувається і куди ми рухаємося. Дякую. Добре, добре. Ви згадали матеріали, які виклав генерал Залужний в поважному The Economist, і це не одна стаття, там і есе, і стаття, і там в форматі діалогу матеріал, велика кількість матеріалу. На вашу думку, яка кінцева мета публікації цих меседжів? Ну, мені здається, що простіше спитати у Валерія Федоровича, навіщо це було зроблено. І, в принципі, я думаю, що там резони абсолютно очевидні, і він про них скаже. Для мене очевидні резони які? Він фіксує той статус-кво, який сьогодні є у війні, це нормально. Друге, він фіксує, в чому є проблематика більш повільного просування України, як цю проблематику, і далі дає рекомендації, як цю проблематику вирішити, ну, тобто, які види зброї нам потрібні. Третє, він говорить про те, що це війна технологічна, якщо ми хочемо мати перевагу над Росією з урахуванням кількісних параметрів у двох країн, то нам треба переходити в ще більш технологічну складову цієї війни, ну, щодо тих видів зброї, які нам потрібні. Четверте, він якби дає партнерам зрозуміти, що ми не зупинимось, але для того, щоб ми не зупинились, ви маєте прийняти відповідні рішення для себе. Ну і так далі. Тобто там багато є резонів. І ще раз підкреслюю, для мене це скоріше позитивно, ніж негативно. Ну, виглядає. Чому позитивно, ніж негативно? Тому що принаймні ми відверто говоримо про проблематику на лінії фронту, про дефіцити на лінії фронту, про готовність далі йти з точки зору деокупації і про розуміння, як це робити. Да? Ну, тобто це набагато більш, скажімо так, виглядає набагато більш важливо, в тому числі для партнерів, тому що Залужний дає уявлення про що таке сучасний тип великої масштабної війни. І якщо ви хочете ці війни контролювати і модерувати, ну, тобто вигравати їх наприкінці, то ви маєте поводити себе певним чином зі зброєю, з математикою, з паритетністю і так далі. Ну, це достатньо позитивно виглядає. В частині ЗМІ аналіз матеріалів Залужного вийшли, ну, так, схожими заголовками по типу «холодний душ від Залужного». Тобто він трошки остудив такі переможні заяви, які лунали до цього. Коли... Давайте я тут правильно акцент поставлю. Там питання прямо. Я розумію. Питання от, холодний душ, не холодний душ. Ну, давайте об'єктивно. В нас ворог Російська Федерація, велика ресурсна держава. І ми не можемо говорити, ой, ми боїмося. Знаєте, оцей залишковий ефект від Радянського Союзу, що ми були маленька республіка при великій РСФСР. І так далі. Ну, ми не можемо говорити, що це така велика країна, ми не переможемо, ми не дійдемо до фіналу і так далі. Це не переможні реляції. Це спроба психологічно втримати людей в розумінні того, що війни виграють не кількісно, а якісно. Ну, тобто, якістю розуміння, що таке управління, що таке технологія і так далі. І тому це не питання холодного душу. Президент, до речі, неодноразово казав по певних дефіцитах, які в нас є, по тому, що дуже складно йде там переговорні процеси щодо пришвидшення надання, але він працює. Ну, дивіться, він кожен день працює з тим, щоб пояснити, чому нам потрібно там, наприклад, літак, чи чому нам потрібна дальнобійна ракета, чи чому нам потрібен там мінний трал. Пан Залужний так само це все говорить. Нам це потрібно.
Нам потрібно тут, по-перше, позбавитись від ілюзії, що Росія обов'язково має перемогти. Ну, це ж ілюзія, ще з Радянського Союзу. По-друге, що країни менші за розміром чи менші з мілітарної точки зору не виграють війни. Ну, треба позбавлятися цих ілюзій. Третє, для того, щоб іти до правильного і справедливого фіналу, потрібні певні інструменти в певній кількості своєчасно. Ну, це ж аксіома. Четверте, що якщо ви заходите в певний, скажімо так, стаціонарну позицію, коли і вас, і в ваших опонентів є можливість контролювати ваші дії, ми контролюємо дії Росії, а вони контролюють наші дії, то потрібні інші інструменти, інший технологічний рівень ведення війни. Ну це ж нормальні позиції. І це не про холодний душ, це про те, що ми воюємо з великою, величезною з ресурсної точки зору країною, яку треба перемогти. І головне продовжувати вірити в те, що ти готовий перемогти. Що в тебе є, для цього будуть ресурси, і що ці ресурси мають бути своєчасно. І це треба проговорювати, проговорювати, проговорювати. А головне, не треба впадати в ці депресії, да, і так далі. І ще раз підкреслю, я розумію, що 618 днів війни – це дуже великий проміжок часу і дуже тяжко контролювати свої емоції. Але якщо ми перестанемо вірити в те, що можемо зробити це, ну хто це тоді зробить? І давайте відверто, на сьогоднішній день очевидно, що Україна може це зробити, тому що багато інших країн, вони дійсно вже відмовились від спротиву і тому подібне. Тому будемо продовжувати робити. І не бачу тут ніяких проблем таких суттєвих. Дякую. Наступна тема. Національне агентство України з запобігання корупції НАЗК внесло швейцарську компанію Nestlé до списку спонсорів війни, оскільки компанія продовжує працювати в Росії. На вашу думку, які наслідки це матиме для цього, для цієї корпорації величезної, світової, яка представлена на ринку всього світу і, зокрема, має в пакеті брендів і українські бренди, такі як Торчин, Світоч, Мівіна. Чи мають вони зникнути з українських полиць в магазинах, не тільки ці три бренди, а й всі, які належать компанії Nestlé, оскільки НАЗК прийняла таке рішення про спонсорування війни? Трошки дивне рішення НАЗК, тому що треба працювати з нашими партнерами. Є багато компаній, білих компаній, європейських, американських, які досі працюють на споживчому ринку в Росії. Треба просто робити все, щоб вони там не працювали. Тому що визнати спонсором війни, спонсором тероризму, чи там як завгодно тут на території України, ну це не впливає на позиції, в тому числі фінансові позиції компанії, глобальної компанії на глобальних ринках. І суттєво ніяк не обмежить їх можливість там працювати і в Російській Федерації, і торгувати на споживчому ринку в Російській Федерації, і ніяк не зменшить обсяг грошей, які вони дотують в бюджет Російської Федерації. Треба просто робити подекуди, це нормально репутаційно, що робить НАЗК, тобто репутаційно він показує, що ця компанія є такою, то да. Але мені здається, що треба менше робити сьогодні репутаційних, не тільки репутаційних кроків, а ще треба робити логістичних кроків. Треба працювати з нашими партнерами, щоб все ж таки обмежити можливість тих чи інших компаній працювати на російському ринку. Це якраз я повернусь до того, про що я трошки вище казав, про роботу санкційного тиску на Росію. Ну, на жаль, санкційний тиск має можливості, дає можливості Росії обходити. Ну, тобто Росія отримує можливість через ті чи інші компанії закупляти продукти, отримувати податки з цих компаній і так далі. От треба з цим працювати. Це трошки інший рівень вже. Це не просто заради інформаційної складової ви говорите, ось ця компанія спонсорує війну і так далі. Ви робите щось логістичне, щоб ця компанія мала проблеми, фінансові проблеми, податкові проблеми і так далі. Тому менше треба піару в даному випадку, більше треба логістичних кроків, а ці кроки логістичні можна робити разом з партнерами. Ну, тобто пояснюючи партнерам, що давайте все ж таки якось блокувати можливість торгувати на споживчих ринках Російської Федерації. Інформація з-за океану. Палата представників США схвалила законопроект про надзвичайну допомогу Ізраїлю на суму 14,3 мільярда доларів, повідомляє CNN. Законопроект про допомогу Ізраїлю без згадки України схвалено за підсумками голосування у Палаті представників Конгресу США. Проект підтримали 226 членів палати. Президент США Джо Байден раніше до цього голосування ще обіцяв накласти вето на цей документ в разі, якщо він буде проголосований окремо від пакету підтримки України. Пане Михайле, які наслідки ви бачите цього голосування, які перспективи?
Ніяких наслідків. Це питання внутрішньої, знову ж таки, політики, це питання дискусії. Ми вже, ви правильно сказали, ми бачили позицію пана Байдена, бачили позицію Сенату Сполучених Штатів, який сказав, що буде ініціювати там інші пропозиції щодо пакетної допомоги Україні, Ізраїлю і так далі. Вони мають право вести цю дискусію. Наша справа пояснювати на різних майданчиках, в тому числі Сполучених Штатів, чому потрібно підтримувати не тільки Ізраїль, безумовно, Ізраїль треба підтримувати, а чому треба підтримувати Україну, тому що головним вигодонабувачем, головним донатором нестабільності є Російська Федерація. Тобто, якщо ви хочете вирішити проблему Близького Сходу, то ви не можете її вирішити, якщо не буде вирішена проблема головного донатора цих ескалацій, воєн і так далі, тобто проблема Російської Федерації. І просто це буде переніс там з одного етапу на наступний етап і так далі. Тому мені здається, що вони через цю внутрішню дискусію свою пройдуть. Вони там, ви знаєте, Республіканська партія висунула певні вимоги щодо того, перед тим, як проголосувати допомогу Україні, щоб були відповіді на ці питання і так далі. Я думаю, що там спокійно можна буде це пройти і Україна буде отримувати допомогу далі. Дякую. Ще один інформаційний блок. Абсолютно ймовірно, що Росія не відмовиться від тактики обстрілів енергетики України цієї осені зими. При цьому, коли саме окупанти почнуть такі атаки, сказати неможливо. Про це в інтерв'ю РБК України розповів представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. І часто, знаєте, пане Михайло, зараз можна почути такі тези, мов наступна зима буде складнішою, ніж попередня. І я ось у вас хочу спитати. А чому, якщо у нас за цей рік настільки була посилена система протиповітряної, протиракетної оборони, якщо в минулого року росіяни, маючи більше ракет, а Україна, маючи менше ПВО, витримала цю складну зиму, чому розповсюджується теза, що ця зима може бути складнішою за попередню? Три складові, я би виокремив. Перша – це досвід. Росія теж має досвід атаки минулого року. Вона відповідні корекції внесе і буде більш точно атакувати ті чи інші об'єкти. Не абстрактно вже, а розуміючи, де треба ці об'єкти атакувати. Друга складова – це все ж таки треба закривати всю територію України, а це дуже великий обсяг систем ПРО, систем радіоелектронного слідкування і так далі. На жаль, закрити всю країну дуже тяжко, ви розумієте. Да, ми збільшили кількість систем ПРО, але і сьогодні продовжуємо говорити, що цього недостатньо на різних рівнях. І є третій психологічний фактор. Якщо в минулому році Росія там все ж таки трошки маскувала свої дії, да, і говорила, що ми там по військових об'єктах б'ємо, чи там по критичній інфраструктурі, яка забезпечує енергетикою військові об'єкти, то сьогодні вони ж це демаскують вже і практично просто наносять удари будь-де, будь-коли, в будь-якій кількості. Тобто можна на це все зважати. Є друга, є ще окрема складова, це запас міцності. Якщо в минулому році в нас були там додаткові на складах додаткові там трансформатори і так далі, то ви розумієте, що ці, скажімо так, інструменти енергетичні, вони не виготовляються з запасом. Да? Ну, тобто ти їх під замовлення робиш. Україна, до речі, вкладалась в замовлення, тобто ми замовляли протягом всього літа, весни, осені, щось напрацьовано, але запас міцності, це завжди перевіряється тільки вже по факту, да? І так далі. Я просто ну, розумію підґрунтя цих заяв, що буде більш складна зима цього року, тому що все ж таки 600 днів, ну ми повертаємось завжди, 600 днів війни. І якщо в минулому році люди були на адреналіні, вони були налаштовані, щоб витримати це все, то сьогодні є трошки інший психоемоційний фон, да, і дуже більш тяжкий психоемоційний фон. Це не означає, що люди готові там щось вже відмовитись від чого. Ні, мається на увазі відмовитись від спротиву. Але просто психоемоційно це тяжко сприймати. Ну, друга поспіль зима. Другий поспіль – очікування атак, друга поспіль – боязнь того, що можуть бути блекаути і так далі. Тобто психологічно це тяжко. Але ну, я думаю, що міцності з точки зору захисту, дивіться, з точки зору мобільних систем, які захищають від дронів, з точки зору захисту фізичного об'єктів, з точки зору, знову ж таки, аналізу, де і як будуть атакувати росіяни, ну, безумовно, у нас також досвіду набагато більше сьогодні. І повертаючись до однієї з тез пана Залужного, він говорив про розширення мобілізації. Які
є кроки вже намічені практичної реалізації розширення мобілізації в Україні? Не готовий сказати, тому що цим займається якраз ЗСУ, ну, Генеральний штаб, займається Міноборони. Я думаю, вони пропозиції свої проговорять, і тоді ми зможемо це обговорити. Тому що не ми займаємося логістикою мобілізації як такою, логістикою мобілізації займаються військові. І вони з пропозиціями виступлять, безумовно, президент підтримає. Почекаємо просто ці пропозиції. Дякую. Шановні глядачі, ще раз нагадаю, обов'язково підпишіться на YouTube-канал пана Подоляка. В описі в назві є посилання на цей канал. І не забудьте підписатися на мій канал, будь ласка, теж. І під цим відео лайк для того, щоб YouTube рекомендував до перегляду іншим теж. Пане Михайле, дякую вам за те, що у нас є можливість кожного тижня підбивати підсумки. Дякую вам. До зустрічі і слава Україні. Героям слава.